Шахрайство набирає обертів. Лише у січні до поліції звернулись 35 прикарпатців, які стали жертвами шахраїв. За останній рік на Франківщині зафіксували майже 6 сотень таких правопорушень. І це офіційні дані, а ще є ошукані, які воліли мовчати. Як зазвичай у людей видурюють гроші та що робити, аби не потрапити у сумну статистику? Дивіться далі. Це 42-річна мешканка Франківська. Півроку тому вона потрапила у тіньове шахраїв. Жінка каже, наче й знала про такі схеми, та ефект несподіванки зробив свою справу. Збагнула, що сталося лише, коли на телефон надійшли повідомлення про зняті гроші з її банківської карти. Декілька днів тому до мене передзвонив чоловік і сказав, що він банківський працівник. У мене є картка банківська, і він сказав, що я не зможу отримувати зарплату. Ну, і треба було повідомити йому три цифри, які є ззаді. Я, не думаючи нічого, повідомила це. Після цього він сказав, що на мій телефон прийде смс-ка, щоб я назвала цифри. Я все виконала. Зазвичай шахраї вдаються до нехитрих схем. Спершу виманюють персональні дані, а відтак спустошують рахунок. Ось один з варіантів, коли начебто телефонують працівники банку. Ви пам'ятаєте залишок суми на вашій банківській картці? Ну, десь орієнтовно 8,5 тисяч. Точно не пам'ятаю. Ви можете для більш детальної інформації вказати номер вашої картки? Так. 2433 1724 1824 3264. До якого числа дійсна ваша карта? До 12.2020. А тепер переверніть карту на зворотну сторону. Там є три цифри. Це номер відділення. Бачите? Бачу, є таке. Назвіть номер. Це точно номер відділення? Щось я такого не знаю. Аби не стати одним з ошуканих, поліціянти та працівники банку вкотре наголошують не розголошувати стороннім персональну інформацію. І пам'ятати, представникам фінансових установ заборонено випитувати такі дані у своїх клієнтів. Нерідко бувають випадки, коли громадянам приходять смс-повідомлення, нібито з банку. В цих повідомленнях йде мова про блокування картки або про зняття грошей з рахунку. Коли люди телефонують за вказаним номером, аферисти виманюють у них конфіденційну інформацію та, скажімо так, чистять банківські рахунки. Тому нагадуємо, що співробітники банку ніколи не надсилають смс-повідомленням і не телефонують клієнтам з наміром дізнатися якусь конфіденційну інформацію. Ще один добре відпрацьований у зловмисників спосіб видурювання грошей – телефонне шахрайство за схемою «Ваш родич у біді». Тут найчастіше жертвами стають довірливі літні люди. Алло? Що сталося? Мій син? Він попав в аварію. Я все зроблю. Скільки треба грошей? Шахраї телефонують громадянам здебільшого, вони телефонують літнім людям і повідомляють, що їхні близькі родичі потрапили у біду. Чи в аварію, чи зараз вони знаходяться у відділку поліції, вони зробили ДТП. І для того, щоб, так би мовити, вирішити питання, потрібно кошти. Зловмисники, перш за все, вони розраховують на ефект несподіванки. Розгублені люди стараються якнайшвидше допомогти своїм родичам. Аби не потрапити у тіньове аферистів, поліціянти радять передусім не панікувати, а самому перетелефонувати рідним та переконатися, чи все гаразд. А вже тоді приймати рішення про те, чи віддавати гроші у чужі руки.